Привіт, ви на каналі Простих інгредієнтів. Вітаю вас, друзі. Мене звуть Флори. Сьогодні ми вирішили познайомитися з буквою А. Дуже приємно. Мені теж дуже приємно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Скоро буде ще много интересных видео. Нове слово з першою буквою А. Акваріум. Акваріум. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Скоро буде ще много інтересних відео. Подписывайтесь на наш канал.